Київляни представили план енергетичного розвитку Сумщини. Програму оголосили сьогодні на засіданні виконкому. Кажуть, перш за все, треба зменшити споживання енергії та запустити низку інвестицій. Сумські експерти з таким планом не погодилися. Переконують, він потребує немалих доопрацювань. Подробиці далі від Юлії Настенко. Впровадження систем енергетичного менеджменту – саме так Сумам радять оптимізувати використання енергії. За словами київських експертів, до 2020 року місто повинно на 20% знизити шкідливі викиди у навколишнє середовище та розходи. Для цього розробили кілька інвестиційних проєктів. Кажуть, підганяють все під європейські рамки. Як правило, це елементарне внимание к расходам енергії. Програма «Не используєш – виключай». И оптимизация потребления, которая возможна без значительных, я подчеркиваю, без значительных материальных вливаний. Сумські ж експерти такий план дій розкритикували вщент. Кажуть, за такий короткий термін нормалізувати енергетику міста – утопія. Тому пропонують свій план дій. Розробити реальні механізми зменшення втрат в мережах тепла, гарячого та холодного водопостачання, довівши їх до цивілізованого рівня. Тариф на виробництво теплової енергії на ТЕЦ – не повинен бути вищим за незалежними експертними підрахунками з урахуванням вугільної складової і когенерації за 515 гривень за гігакалорію, а не 1180, як сьогодні нам пропонується. Очільник же Сум запропонував компроміс – план розвитку затвердити, але з можливими корективами. І після сесії ми також можемо вносити в нього зміни і затверджувати ці зміни також на сесії. Ну, я не думаю, що ця робота, яка проведена, щоб у нас просто, знаєте, як просто її треба використовувати. І нам потрібно це робити сьогодні вже. Відтак, програму енергетичного розвитку таки прийняв виконком абсолютною більшістю голосів. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко, новини СТС.